Коли мені було 9 років, то почалася війна. Тепер 90 років – знову війна. Так що я пройшов ці всі події, що відбувалися військовими минулими. Із огляду на власний досвід, Геннадій Юхимович сьогодні впевнено заявляє – за нами перемога. Хоча й ціна нашої незалежності надзвичайно велика – це тисячі втрачених життів. У парадній формі УПА, опираючись з однієї сторони на тонку палицю, а з іншої – на плече свого супровідника, колишній генерал Хорунжий українського козацтва повільно крокує на молебень до меморіального скверу, аби вшанувати пам'ять як своїх побратимів, так і сучасних козаків. Тут сьогодні людно, на очах більшості присутніх сльози. Серед них батьки, брати і сестри, дружини і діти тих, хто віддав життя за те, щоб ми жили у мирі. На нашій Україні, щоб був мир, поскоріше був. Жалко дуже всіх. Велика біда. Всіх дітей жалко, всіх чужих, а своїх саме ближче. А з нами лишилася туга за сином. Я знайшла тут такий маленький плюс, що Бог дав нам сина, і ми 36 років мали доброго сина. Він у нас наймолодший, у нас троє дітей, і він наймолодший. І він перший пішов, і мені дуже шкода. І туга лишається з нами. Полегшити її не можуть, та підтримувати родичів загиблих за незалежність повинні повсякчас, каже міський голова Руслан Марцінків. У свято Покрови та День захисника України він особисто вручив відзнаки за честь і звитягу сім'ям українських захисників. Ми низько кланяємося і дякуємо рідним за той чин, за те, що вони віддали найдорожче життя за нашу державність. Та ми сьогодні також і соціальну рекламу повісили в місті, і бікборди, і алея слави на 100-метрівці, щоб всі франківці бачили, якою ціною дається українська держава, українська перемога. Уже виплакала особисту трагедію, і нині гордість за чоловіка пересилює біль втрати, зізнається Анастасія, дружина загиблого на полі бою солдата-джавелінника Андрія Петухова. Мій чоловік загинув 22 червня. Але про його загибель я дізналася лише 5 липня при обороні Лисичанська. До останньої секунди стояв з джавеліном, на якому він, щоправда, не встиг вивчитись, але стояв на обороні, єдиний загиблий з усієї частини, музикант, барабанщик, який ніколи не тримав в руках ні автомату, ні турнікету, ні джавеліна. Але від 10 квітня став солдатом української армії, сказав, що він має бути там, де знаходиться кожен чоловік український, що він має стояти на нашому захисті. Він пішов. Для мене велика честь і шана мати такого справжнього, щирого, звитяжного захисника. Вже сьогодні, переплакавши свою втрату, просто пишаюся своїм чоловіком і іншими захисниками, полеглими, але тими, яких ми пам'ятатимемо і завдяки яким живемо. За батька героя нагороду сьогодні прийняв і 7-річний івано-франківець Даніель Бут. І вустами дитини справді говорить істина. Герої не вмирають, поки живуть у пам'яті. Мій тато – легенда тепер. Які воєнні загинули, то вони будуть все одно на небі з нами. Слава Україні! Ірина Каленчук, Андрій Буцяк. Новини на Важі.